У Житомирі випадково знайшли неживу дитину. На тіло новонародженого хлопчика натрапив збирач металобрухту. Трубу у мішку, прикиданий різним непотребом. Він прийшов білий весь, що я, ой, я щось знайшов. Говорю, що ти знайшов? Та там мішок, каже, стоїть. І там, вроді, дитинка. Мертва, вроді, дитинка. То все, я кажу, бесенько визиваю міліцію. Я вважаю, що це таке, щось зробив хтось, що це не омиється вже до кінця своїх днів. Попередні висновки експертів – дитина народилася доношеною. А от чи живою – наразі встановлюється. Паралельно із цим шукають матір хлопчика. Нині тіло направлено на судову медичну експертизу, за результатами якої буде дано кінцеву кваліфікацію цій події. Нині правоохоронці проводять першочергові заходи щодо встановлення матері дитини та причин загибелі новонародженого немовляти.